Поговоримо зараз про інший тероризм, який, власне, куди ще страшніший, очевидно, це ядерний тероризм з боку Росії. У нас Петро Котін, керівник «Енергоатому», долучається до етеру. Вітаю вас, пане Петре. Хотілося, по-перше, б запитати про ситуацію в Енергодарі і про людей, яких викрадають, масово викрадають окупанти. Чому саме в Енергодарі? І чому саме там такі, от, не знаю, каральні операції проводяться щодо українців? В Енергодарі дуже багато патріотів українських, і погіршувалося в останні тижні саме оцей натиск загарбників на населення, яке перебуває в Енергодарі. Вони всі родини працівників атомної електростанції, також самі працівники атомної електростанції. Була також зміна самого складу цих конвоїв, які там перебувають на Запорізькій атомній станції, також в Енергодарі. І більш такі свіжі приїхали орки, і вони, звичайно, виконують оце все, знаходять наших активістів, знаходять людей, які мають ярку проукраїнську позицію. Вони також ідентифікують людей, які раніше були якось виявлено, що вони були на блокпостах, не пропускали російських загарбників в Енергодар за результатами камер відеоспостереження, які зараз доступні для цих російських служб. І ось вони виявляють цих людей, вони їх викрадають, і вони їх утримують в приміщеннях захоплених СБУ, бувшого українського СБУ, так, і поліцейського там підрозділу, і во всіх інших, де є такі камери, де можливо тримати людей. Фактично вони викрали тільки за останні тижні 20 людей, це мешканці всієї Енергодара, з них 11 людей. Вони працівники Запорізької атомної станції. Одна з цих людина з цих зараз була випущена і побита, і зі слідами тортурів, всі інші поки що знаходяться там у них, і невідома їх подальша судьба. Хотілося б від вас знову ж таки почути інформацію про Запорізькій атомній станції. Одна з найбільших станцій в Європі, власне, найбільша, не одна, а найбільша. Що там зараз відбувається? В яких умовах працює персонал? Ну, такі самі умови, які вже там продовжуються більше 2 місяців. Персонал контролює роботу станції, і персонал технічно працює під нашим контролем, виконує наші накази, що стосується експлуатації атомної станції, але вони погоджують всі свої дії з командирами загарбників. Але орки поки що не втручаються в роботу атомної станції, і все проходить, все технічне питання експлуатації станції, ядерна безпека, радіаційна безпека, все це контролюється нашим персоналом. То, що контролюють російські загарбники, це фізична безпека атомної станції. Вони мають важку техніку на території станції, вибухівку, зброю, до 500 своїх солдат там, звичайно, створюють умови для персоналу такі важкі, тому що персонал працює постійно під психологічним тиском, і через те, що там діється в Енергодарі, також персонал не може спокійно працювати, тому що, ну, фактично думає про те, що там робиться з їх родинами, з їх сім'ями, які перебувають в місті Енергодар. І саме оці випадки викрадення персоналу, тобто всі, безумовно, всі мають проукраїнську позицію, всі фактично думають про своє життя і про те, що завтра може статися з ними. Потрібно якомога швидше звільнити атомну станцію від присутності цих загарбників, а це, звичайно, питання безпеки самої атомної станції і вирішення цього питання, тому що саме перебування на станції російських загарбників, вони створює головну небезпеку в роботі
нашого атомного об'єкта. Росіяни кілька тижнів тому, можу помилятися, в часі говорили про те, що хочуть переорієнтувати Запорізьку атомну електростанцію на роботу на Росію. І взагалі, що Україна буде купувати електроенергію, яку виробляє наша атомна станція. Вони від цих ідей не позбулися? Вони якісь дії вчиняють в цьому напрямку? Знаєте, вони багато чого говорять. Вони для себе намагаються знайти якісь причини, чому вони її захопили, Запорізьку атомну станцію. І вони вигадують різні такі поводи для того, щоб дати оце своє перебування на Запорізькій атомній станції. Насправді їм там нічого робити, перевести станцію неможливо в обозримому майбутньому на російську систему. По технічним питанням там дуже багато чого потрібно переробляти, фактично перестроювати всю структуру видачі потужності Запорізької атомної станції. І це неможливо зробити. Неможливо зробити одночасно. Це для цього потрібен час, для цього потрібні дуже великі інвестиції. І це з будь-якої точки зору воно неможливо зробити. Тобто, і також видавати і продавати електроенергію в Україну. Атомна станція працює в нашій структурі, в наших фінансових потоках. Ми фінансуємо роботу станції на нашу українську енергосистему, ми виплачуємо заробітну платню персоналу, який там працює, і всі соціальні виплати, які він отримує від нас. І просто фізично не існує такого путі, як можливо було продавати електрику з Запорізької атомної станції, яка йде в нашу українську енергосистему. Нам же тут, це всі такі мечти, які незбиточні, які відносяться до інших планів Росії захопити всю Україну, захопити інші атомні станції. Можуть говорити, що завгодно, але то, що там буде, вони зберуться звідси і будуть виженуті з Запорізької атомної станції. І, звичайно, цей день наближується. Ви сказали про те, що «Енергоатом» виплачує заробітну плату, але чи є можливість у людей користуватися цим, адже грошима тими самими, тому що в місто ж не можна постачати готівку, наприклад, для банкоматів, і не можна розраховуватися, наскільки я пам'ятаю, там вже рублі ходять в «Енергодарі». Так, звичайно, там є проблеми з готівкою, але частково вони вирішуються, частково там налаштувалося працювати через безготівкові розрахунки. Тому фактично та заробітна платня, яку отримують працівники станції, вони її користуються для свого життя в Енергодарі. Атомна станція – це величезний майновий комплекс, технічний, дуже складний, неймовірно складний. Мабуть, на землі, мабуть, немає складніших комплексів інженерно-будівельних, технічних, ніж атомна станція. І вона постійно потребує якихось ремонтів поточних. Як з цим? Чи достатньо є ресурсів зараз, запасів того самого технічних запасів, маю на увазі там обладнання якогось або запчастин, щоб вчасно ремонтувати станцію, щоб не допустити там збої в роботі там насосних станцій, перекачування, охолодження і таке інше? Ви знаєте, дійсно це дуже складний об'єкт, і так як це складне об'єкт, він потребує менеджменту такого складного, непростого. Да? З колес ми не працюємо, як правило, і станція має запас і запасних частин, і критично важливого обладнання безпосередньо на майданчику, і також пального і всього іншого, що потрібно для того, щоб станція працювала на період один рік чи два року. Наприклад, на Запорізькій станції ми маємо пальне, на всіх інших атомних станціях на два роки роботи палива, я маю на увазі, для ядерних реакторів. Це все було зроблено і це все знаходиться на атомній станції. Всі енергоблоки атомної станції також вони однотипні на Запорізькій атомній станції. І ті запасні частини, які
передбачено було поставити на один енергоблок, їх можна ставити на інші енергоблоки. Зараз там мінімальна кількість енергоблоків працює, інші знаходяться в резерві. Це саме з цього виходить те, що ремонти на цих енергоблоках, їх не потрібно робити, тому що вони просто зупинені і знаходяться в холодному стані. Так? І таким чином зекономлено ті запасні частини, які б потрібно було поставити на ці енергоблоки, якщо б вони працювали і виробляли б свій ресурс. Зараз вони просто 3 місяці зупинені і можуть далі працювати. Коли ми їх включимо, після цього вони вироблять цей ресурс, і тоді будуть потрібні запасні частини для того, щоб проводити на їх ремонт. Таким чином, я хочу сказати, що через те, що скоротилась кількість взагалі енергоблоків, які працюють на Запорізькій станції, на зараз запасних частин вистачає. Також на сьогодні по критичним позиціям, по найбільш критичним позиціям, у нас є можливість допоставляти туди запасні частини. Це не дуже проста можливість, але вона є у нас, і наші підрозділи, вони з цією задачею поки що впораються. Хотів вас запитати ще про спроби пана Гросу, це керівник, генеральний директор МГТ, потрапити на станцію Запорізьку, і я бачу вашу реакцію Енергоатому, ви сказали, що це неможливо в період окупації. А чому МАГАТЕ в цій ситуації, скажімо, таку позицію зайняло, не засуджувати жорстко російську ядерний тероризм, а намагатися туди потрапити, щоби що? Ну, фактично, які стосунки у нас з МАГАТЕ? Фактично, ми пов'язані з ними договор по нерозповсюдженню ядерної зброї, по ядерним гарантіям, які вони контролюють про ядерний матеріал, який знаходиться на Запорізькій атомній станції. Що це фактично означає? Що весь ядерний матеріал, який там є, свіжий, палива і також відпрацьоване ядерне паливо, і те паливо, яке зараз використовується на енергоблоках, воно опломбоване в тому стані, в якому воно зараз знаходиться. Оці пломби, вони встановлюються інспекторами МАГАТЕ на приміщеннях, в яких все це перебуває. І фактично через телевізійний нагляд дані про те, що ці проби пломби не пошкоджено, вони передаються в постійному режимі в МАГАТЕ. Ось фактично інспектори МАГАТЕ, коли вони приїжджають, вони також контролюють ці пломби. І після того, як ми зробили якусь операцію по транспортировці цього палива в реактор чи з реактора, вони знов після того, як закриваються відповідні двері, вони встановлюють свої пломби, і таким чином ядерний матеріал контролюється, що він йде за своїм призначенням і нікуди не виходить на сторону. Оце все, що роблять фактично МАГАТЕ. На сьогодні ми не проводимо ніяких операцій по переміщенню палива. Два енергоблоки у нас ремонтуються і продовжують ремонтуватися. Там ми разом з цим виконуємо деякі заходи підвищення безпеки цих енергоблоків, тому у нас є чим там зараз займатися. Два енергоблоки у нас там перебувають в резерві, і деякі блоки у нас працюють на енергосистему України. Тобто сама присутність інспекторів МАГАТЕ, вона повинна там бути, вони приїхали, коли потрібно це контролювати склад оцих стан, оцих от пломбувань, оцих дверей наразі. Зараз вони могли б безумовно туди приїхати, але фізичного сенсу в цьому немає. І також ми не можемо забезпечити безпеку, тому що на об'єкт не під нашим контролем фізично, а під контролем цих загарбників, які вбивають в тому числі наш персонал і крадуть. Ми не можемо забезпечити безпеку інспекторів МАГАТЕ. Про це пану Гросі було сказано при його візиті в Україну, і в тому числі першими лицями нашими, керівниками государства. Але він, тим не менше, хоче туди поїхати і перевіряти свої ці пломби.
Ну, з іншого боку, їхня присутність там би була б таким своєрідним, скажімо так, політичною легалізацією того, що станція вже знаходиться фактично в управлінні росіянами. А цього ніяким чином допускати, я так розумію, не можна, тому що це для нас буде великим мінусом. Це наше хвилювання також, що росіяни можуть це використати як якісь заяви, там, які можуть бути зроблені, як те, що це легітимізація їх присутності там на станції. І судячи з тих заяв, які робив Ліхачов і інші керівники Росатому, що ми домовилися з МАГАТЕ про те, що ми будемо контролювати ядерну безпеку українських ядерних об'єктів, деякі інші заяви безпосередньо від господина Гросі, від пана Гросі, вони викликають сумніви в тому, що, що от, такого не буде, не станеться. Але все одно тут в першу чергу потрібно ставити на перше місце безпеку ядерного об'єкта. Безпека забезпечується, безпека контролюється нашим персоналом. В останні дні дані от цих камер відеоспостереження, вони не передаються до МАГАТЕ. Це стало якби причиною нових заявлень пана Гросі про те, що він повинен їхати на Запорізьку атомну станцію. Але ми перевірили всю інформацію, дані не передаються через те, що росіяни відключили оператора Vodafone в Енергодарі, з яким у МАГАТЕ є контракт, самі через цього оператора дані передаються, але самі дані вони збираються на Запорізькій атомній станції, вони там зберігаються на серверах Запорізької атомної станції. В будь-який момент, коли Vodafone буде включений, ці дані підуть до МАГАТЕ. Таким чином питання це не вирішується. Пане Петре, дуже коротко, будь ласка, в нас буквально півтори хвилини є часу на відповідь. Скажіть, будь ласка, зима для атомної енергетики буде стабільною? Що стосується наших енергоблоків, які знаходяться на українській стороні, так, ми це впевнено можемо сказати. Що стосується Запорізької атомної станції, все буде залежати від того, як швидко ми звільнимо Запорізьку атомну станцію від присутності там загарбників російських. Дякую вам, пане Петре. Петро Котін, керівник НАЕК «Енергоатом», був з нами, говорили про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції.